Вітаю усіх, хто до нас приєднався. З новинами на цю годину у студії працює Марія Котенко. У Києві відбувся брифінг вибори парламенту 2019. Багато позаду, ще більше попереду. Голова Центральної виборчої комісії Тетяна Сліпачук повідомила, скільки кандидатів у народні депутати на сьогодні балотуються. Кількість кандидатів депутатів в одномандатних виборчих округах, які вже беруть участь у балотуванні в нинішній кампанії, становить 3171 особа. В тому числі окремо виведені майже вони рівні між собою. Це цифри щодо висуванців політичними партіями та шляхом самовисування. Тетяна Сліпачук розповіла, жінок, які балотуються на парламентських виборах 21 липня цього року, більше, ніж на попередніх виборах у 2014-му. Загалом Центральна виборча комісія зареєструвала 5845 кандидатів у народні депутати. Певних характеристик наших кандидатів у народні депутати стосовно гендерного принципу, ми бачимо, що чоловіки 77,49% і жінки кількість в процентному співвідношенні, вона декілька зросла. Вона становить на сьогодні у порівнянні з 2014 роком 22,51%. На Тернопільщині Центральна виборча комісія зареєструвала 47 кандидатів-мажоритарників. Це інформація, яка відображається на цю годину на сайті Центральної виборчої комісії, повідомив прес-секретар Костянтин Хівренко. 18 кандидатів – це самовисуванці, 29 висунули політичні партії. Інформацію про зареєстрованих на 163-му, 164-му, 165-му, 166-му та 167-му округах читайте на нашому сайті UA Тернопіль. У Тернопільській області сформовано 5 окружних виборчих округів. Це 163-й з центром у Тернополі, 164-й у Збаражі, 165-й у Зборові, 166-й у Трибовлі та 167-й у Чорткові. Позачергові вибори народних депутатів України мають відбутися 21 липня. У Тернополі відбуваються тренінги для членів окружних виборчих комісій виборчих округів 163-го з центром у Тернополі та 164-го у Збаражі. Учасників навчають, як організувати роботу на дільницях, приймати протоколи, підсумовувати голосування та розглядати скарги виборців, розповів тренер навчального центру з організації виборів при Центральній виборчій комісії Андрій Дудкевич. На тренінг прийшли близько 30 людей із 163-го і 164-го виборчих округів. Нас запросили і, думаю, почерпнемо чогось важливого і в наказах, нових постановах, тому що зміни, кожен раз нові постанови ЦВК подає практично кожен день. І, звичайно, важлива тема формування складу дільничних виборчих комісій. Це важлива тема, ми на ній зупинимо, ми відпрацюємо процес чергування. Фактично ми готуємо людей до проведення чесних, прозорих, справедливих виборів в рамках чинного законодавства. Як організувати роботу виборчої комісії, як організувати роботу з дільничними виборчими комісіями, процедуру приймання протоколів дільничних виборчих комісій до окружної виборчої комісії, встановлення підсумків голосування, розгляд скарг. Ну, багато таких організаційних, методичних, робочих моментів, які територіальні комісії кожен день в своїй роботі стикаються проти виконання своїх повноважень. Учасники тренінгу грають гру повноважень окружної виборчої комісії. Ті чотири групи, які будуть тим займатися, оці карточки розкласти просто в будь-якій послідовності і відкласти в бік те, що не стосується роботи окружної виборчої комісії. Що перше попалося? Реєструє кандидатів у депутати. Чому це не ваша функція? Тому що ми говорили, що до 25-го числа Центральна виборча комісія тим займається. І це виключно її робота. Отже, це відповідь правильна. Питання тренерам задала член окружної виборчої комісії номер 164 Любов Іванчук.
Що стосується запитання, яке я поставила у складі окружної виборчої комісії номер 164 одномандатного виборчого округу, це Збаразький, Лановецький, Кременецький, Шумський і Підволочиський райони. Комісія створена, окружна комісія створена у кількості 18 осіб, з них двоє осіб, які не з'являлися на жодне засідання. І ми повідомляли Центральну виборчу комісію для того, щоб вони повідомили суб'єкт подання. Але поки що результатів ми не маємо. Я задоволена повністю відповіддю тренерів, тому що так, Центральна виборча комісія повідомляє суб'єкт подання і будемо чекати результату. Участь у навчаннях взяв голова окружної виборчої комісії номер 163 Олег Гумен. Навчання в ЦВК, коли було зібрано дуже багато людей, було важко узгодити певні такі концептуальні, такі конкретні теми інформації, зосередитися на чому. Було важко поставити якісь запитання, оскільки зібралися голови, заступники представників всієї України. А тут зараз нас є дві окружних виборчі комісії, відповідно, ми можемо деталізовано зорієнтуватися на певних етапах роботи, на певних і конкретних етапах роботи окружної виборчої комісії. Марта Журавель, Оксана Галіяш, новини. Члени громадянської мережі «Опора» проводять навчання для працівників поліції Тернопільщини. Їх навчають, як розпізнати порушення виборчого законодавства. Тренінги відбуваються у два етапи. Більше розповість координатор спостереження громадянської мережі «Опора» в області Ольга Галушка. Тренери громадянської мережі «Опора» проводять навчання для працівників поліції. Це окремі два тренінги для працівників провинції, а також для слідчих, які розслідують кримінальні правопорушення в час виборчого процесу. Будуть розглянуті найбільш поширені правопорушення, надано життєві приклади, які були зафіксовані під час попередніх кампаній. Правоохоронці зможуть сказати ті проблеми, з якими вони стикаються під час своєї роботи. Відповідно, тренери намагаються їм роз'яснити, на що варто звернути увагу та які саме можуть бути нюанси при фіксації правопорушень виборчого законодавства. У Тернополі на вулиці Шпитальній ділянка від вулиці Ярослава Стецька до Князя Острозького перекрили рух транспорту через проведення ремонту дорожнього покриття. Тут ремонтуватимуть тротуари та проїзну частину. Роботи планують завершити до 28 серпня, розповіла начальник прес-служби міськради Мар'яна Зварич. У Києві борщівські вишивальниці передали вишиванку для кримського політв'язня Володимира Балуха. Про це новинам розповіла майстриня гільдії народних умільців «Перлина» Тетяна Дяківнич. За її словами, цю акцію приурочили до Дня кримсько-татарського прапора, який відзначають 26 червня. Сорочку вишивали Тетяна Дяківнич та Уляна Яремій у Борщові впродовж двох тижнів. Цю сорочку представником правозахисника кримської групи Ірині Сідові для дальнішого, щоб вона передала Володимиру Балуху. Святкування кримо-татарського прапора. І так як він кримчанин, ми спеціально до цього урочистого дня вишили цю сорочку. І сьогодні ми разом з кримчанами будемо святкувати. Володимир Балух четвертий рік перебуває в російській колонії. Він приватний підприємець з Криму. У грудні 2016 року чоловіка затримали за незаконне зберігання боєприпасів. У серпні 2017 року його засудили до понад 3 років позбавлення волі. Потім Російська Федеральна служба безпеки порушила проти Володимира Балуха кримінальну справу за звинуваченням у побитті начальника ізолятора тимчасового тримання у селищі Роздольне Валерія Ткаченка. 5 липня 2017 року його засудили ще на 5 років. Зараз він перебуває в колонії міста Торжок Тверської області у Росії, розповіла майстриня Тетяна Дяківнич. Громадська організація «Гільдія народних умільців «Перлина», створена у 2017 році, займається організацією всеукраїнських патріотичних акцій. Такими були новини цього випуску. У студії працювала Марія Котенко. Більше дивіться уже о 17-й годині та на нашому сайті UA Тернопіль. Також слідкуйте за одноіменною сторінкою у Фейсбук. На все добре.